Панове генерали та офіцери, президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Володимир Зеленський. Слава Україні! Слава! Прошу сідати. Шановні присутні, шановні панове генерали, шановні панове офіцери, радий ще раз вас привітати з таким важливим днем, з Днем захисників захисниць України. Побажаю вам всім здоров'я, вам, вашим родинам, і бажаю нам всім потужної, найскорішої, точно потужної перемоги. Я думаю, що це найважливіше, тому що багато всього пройшло, багато часу минуло, і багато родин втратили близьких, побратимів втратили. Ви багатьох знаєте, ті, хто з вами стояли всю цю війну поруч, пліч опліч. І тому саме перемоги вам бажаю. Ну і не забувати всіх тих, хто віддав своє життя. А сьогодні ми зібрались коротко для присвоєння почесного звання. Ну я думаю, що далі вже можна більш офіційно. Дякую ще раз. Слава Україні! Напрошу. Розпочинаємо церемонію вручення вищих військових та спеціальних звань. Президент України Володимир Зеленський.